Петриківські гільзи. Одеська художниця розмальовує відпрацьовані боєприпаси у традиційній українській техніці. Зброю, що перетворилася на мистецтво, купують здебільшого як сувеніри, а далі зароблені кошти художниця передає безпосередньо підрозділу, який надав їй матеріал. Ми не вибираємо час, у якому живемо. Легкі рухи пензлика і на гільзі з Херсонщини. Виростають квіти. Ці відпрацьовані боєприпаси Ані Вербич передали прикордонники. Це традиційні українські символи, щоб коли люди їх придбали, в них був такий класичний український оберіг. Анна використовує традиційну техніку і автентичні інструменти. Пензлик з котячої шерсті виготовлений у Петриківці. Треба котика до себе підманити, погладити, щоб він повернувся на животик. Тоді ми можемо в нього з-під лапок животика взяти шерсть. Тільки якщо він дозволить, тоді пензлик нам вдався. Свої роботи художниця принесла до українського дому, щоб продати, а кошти перерахувати прикордонникам. Так зародився проєкт адресної допомоги військовим підрозділам. І надавати матеріал Гані почали дружини військових, які нині на фронті. Щоб кожна дружина була дотична, і вона, беручи у чоловіка гільзи, могла передавати йому певні кошти. Привітики від нас. Чоловік Ксенії – артилерист. Його 81-ша бригада воює на Сході. Нові потреби виникають щодня. Засоби особистої гігієни. Постійно вилітають старлінки. І одяг. Особливо теплі шкарпетки. Те, чому за допомогою цього в бліндажах, в окопах можна сидіти, грітися. Ідею Анни підхопили. Виявилося, на такі сувеніри великий попит. Вони передають гільзи від гаубиці, це гармата, міліметром 105. Тобто вона така здорова, велика гільза. Ці три гільзи тільки передані на розпис, а їх вже немає. Тобто в мене вже їх забронювали і навіть наперед вже попросили наступні три гільзи. Анна перетворила на витвір мистецтва вже понад 100 відпрацьованих боєприпасів. Вперше, коли я побачила особливо великі гільзи, вони, чесно скажу, викликають страх. Ну, коли ти починаєш працювати з цією площиною, ти вкладаєш свої якісь думки, натхнення, і ти вже це не сприймаєш як знаряддя, а сприймаєш як знаряддя захисту нашого. Пані Галина, яка допомагає продавати петриківські гільзи, каже, їх часто купують як подарунки для іноземців. Я зараз на Берлін готую дві штучки. Іноземці просто від цього вже для Німеччини, вони дуже радіють. Ціна маленької гільзи – 300 гривень. Великі коштують близько 2000. Але люди часто не шкодують грошей і дають більше. Її роботи терапевтичні. Я думаю, що ці сувеніри теж будуть терапевтичними. І ми хочемо, щоб вони розлетілися по всьому світу. Марія Тарасова, Михайло Данілов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.